Штурм 26 вересня 2023 року для мене став одним з найважчих днів війни. В той день у складі штурмової групи «Рух» 59-ї мотопіхотної бригади я брав участь у атаці російських позицій південніше Авдіївки. Під час штурму російський снаряд уразив нашу машину. Поруч зі мною загинув мій побратим. Ще 3 бійців отримали поранення. Драматичні обставини того бою ми можемо побачити з камер, які були встановлені на мені, були встановлені на одній з наших машин і на танку підтримки. А також ми можемо подивитись камери наших дронів. Отже, пам'яті українських героїв, які віддали життя у цьому бою, у битві за Україну, присвячується це відео. Француз, чекай, там. До 15-17 минут артиллерия. С камеры вышли, по 20 метров отходим с ручечки вода, это обязательно, потому что они под... Давайте по машине. Що, пацани? Слава Україні! В цьому бою вперше 59-та мотопіхотна бригада відпрацьовувала взаємодію між великою кількістю розвідувальних ударних дронів, артилерією, бронетехнікою та штурмовими групами. План атаки на вузол оборони російських військ південніше Авдіївки був таким. Перше. Українські дрони завдають ураження по позиціям російської піхоти, знищують її, вибивають, і на великій швидкості до позиції підходить наша бронегрупа. Навколо нас 5 російських позицій, які потрібно захопити. Завдання виконує 3 ударних групи одночасно. Ми йдемо на правому фланзі, наше завдання – десантуватись. Але перед тим, як ми маємо висадитись, нам потрібно прорватись крізь артилерійський вогонь. Вузол оборони дуже важливий. Росіяни контролюють обстановку з дронів, і ми це знали заздалегідь, вони, звичайно, помітять наше висування на тій місцевості і відкриють вогонь. Всі координати, всі точки маршрути у них пристріляні, отже, вогонь по нас буде щільний. Наше завдання – прорватися крізь вогонь і взяти позиції, які будуть дуже швидко розібрані нашими дронами і нашими танками.
Працюють наші танки противника. Без Джексона, ми на площі чекаємо. А це працюють по нам. Дай на твій книду, вистрілка. Плюс, очікуйте команди. Противник нас помітив. Плюс, по нам почали працювати. Оцей пил. Це пил від близького вибуху поруч з нами. Але у нас броньовані машини. Все починаємо. Починайте движення. Плюс. Ну, починайте движення. Смотри. Починайте движення. Плюс. Починається атака. Блядь! Сука! Блядь, спину! Сука! Боксер 300! Сука! Блядь! Повтори. Боксер 300! Ногу зачепило? Ногу? Бочину, левую бочину. Вырвала, походу. Я не знаю, я почувствовал. Давай, максимально доїжджай, іншого шляху нема. Если я смогу доехать, пацаны, блядь, если смогу. Давай. Блядь. Сука. Я выезжаю. В машине без сзади пацаны. В кузове я тоже слышал 300. Сука! Тварь, блядь! Машина не вывезет, пацаны, короче, мне п***о. Машина не вывезет. Пожалуйста, кто на месте на эвакуации? Кто может, я сейчас максимум выеду, максимум. И, пожалуйста, кто сможет, заберите. Да, наш хамі підбитий. Дуже важко тягне. Була б це інша машина, я думаю. Нас б накрило петрал. Ну, боксер поранений, але тримається. Давай, це вже поруч, так? Я не могу. Там не підбитий, не може їхати швидко. Мені вже щось не вийде. Да. Підбитий хамі. Що ж? Цілі всі? 300! Медик! Kurwa, nie mogę ruszać ręką, gdzieś ściągnąć mu kamizelkę. Kamizelkę, ja nie mogę ściągnąć powoli. Nie wiem, muszę iść, kurwa, chłopie, jak jebł. Dobra, Я cały, я там cały. От така евакуація. Машини фронту потрібні. Рятують життя отакі озіки. Бо бачите, навіть хамві не може.
Ось що сталося з нашим танком. Близький вибух. Пробив броню. Машина доїхала практично без коліс. Ну, от сюди влучило. А тут двері пробиті повністю наскрізь. Важкий снаряд, скоріше за все, це був 152 мм. Друг лисий тут був поранений. Тепер лікарі роблять все для того, щоб його рятувати. Наш Хамві вивез. Якби це була інша машина, ну, думаю, що не виїхав би ніхто. Капот тут розлетівся, але ми практично доїхали просто на ободах. От так. Тут вибухнув 152 мм снаряд. Дуже близько пробив. Боксер тоже 300? Да. Ему все зайшов осколок. Дуже близько пробило, тут просто пощастило. Зайшов уламок. Пробило он до збоку. Трохи. А тут просто зрешечені двері. Ти диви, як війшов уламок. Прямо в сідушку. Да. Уламок війшов в сідушку і зачепив спину. Зачепив спину боксера. Estaba que entró acá. Estaba que entró acá. Російський снаряд уразив наш Хамві з лівого борту. Від уламків смертельне поранення отримав Володимир Іщенко, позивний Лисий, боєць штурмової роти «Рух». Також отримали поранення двоє польських добровольців і водій нашої машини, друже Боксер. Тільки висока надійність Хамві дозволила нам вийти з цього обстрілу. Якби ми затримались там ще буквально кілька секунд, наступний снаряд вже залишив би нас там усіх. Ми ледь доїхали до точки евакуації, але штурмова група втратила автоматичний гранатомет, який був на нашій машині. Це був основний засіб вогневої підтримки. Тим не менше, незважаючи на втрати, бійці роти «Рух» зібрались, перегрупувались і вже без танків вночі, знову на високій швидкості, вони пройшли той маршрут, який нам не вдалося пройти при денному світлі, і російські позиції були захоплені. Грузите машину. Плюс, поскоріше, і... Крайне право. А вы подали сокола? Ну на яму все туда самое. Дві минутки братуха. Що, ранок починається не скоро. Невіжнички. Так таке. Передають. Взяли пожішку. Ще бачить. Драпочка давали.
Там ще за 150 метрів сидять. Зараз сипає пізд. Соточка валит. Соточка. Ну рапира ж нахуй 100, сотка походу. Слушай, ну хуярит как, блядь, 120-ка. Ну сотка там, блядь, там до того 120-го недалечко воно так і ушло, я тобі скажу. Була граната, блядь. Так, улыбнитесь в камеру. Там были 152-ки работали, танчики, и БЭХ, и даже один момент и грады работали. Ну, у него была задействована практически вся его артиллерия, которая там стоит, плюс грады, а потом второй день и вертушки были уже. Розкажи, будь ласка, про Лисова Володимир Іщенко, друже Лисий, який в той день загинув в Хамбі. Это был уникальный человек, без страха, постоянно на позитиве, хотя постоянно чем-то недоволен, но позитив у него, чтобы не был, приходит, говорю, так, бать, можно не так? Не, говорю, давай так, я знаю, что я говорю. Хорошо, он все время был штурмовиком. Дух у него был, не боялся никогда, хотя межевался, но не боялся. Любой задачи никогда не, хотя у меня парней никогда нет слова не было. А так он и семейный, и такой заботливый, и внимательный, и в том же числе он свободный человек был. Свободный. Я не знаю, таких людей мало, но скучаем за ним. Реально скучаем за ним. Володимир Іщенко, позивний Лисий, який загинув поруч зі мною в Хамві, був одним з справжніх героїв війни за незалежність. Володимир пішов на війну добровольцем у 2014 році, воював у батальйоні «Айдар». З початку повномасштабного вторгнення в 22-му він пішов у штурмову роту «Рух», отримав 3 поранення і важких контузій, проходив шпиталі, але кожного разу повертався на передову. Так сталося, що це фото я випадково зробив буквально за 40 хвилин до того, як він загинув. Ми знаходились на рубежі атаки, і Володимир знімав на відео нас, на свій телефон, і я зробив його фото. Усміхнений, з цигаркою. Він надихав нас, він був впевнений, він готувався до бою. Він знав усі ризики, він був одним з тих, хто вів штурмову групу до перемоги. Я записав відео з Володимиром Іщенко на тільки-но відбитих у росіян позиції Дніпро. Ми заходили туди разом, і ті слова, які він там сказав, це і був стрижень його життя. Він зробив все для захисту України. І тепер ці слова назавжди будуть звучати як його заповіт. Но мы пришли, как говорится, не за деньгами, не за это. Сейчас нам начали платить. Раньше не платили. То, что говорят, нам самое главное одолеть этого змея кремлевского. Знаем, они уже не хотят. НКВД стоит за спиной у них, но все равно. Лучше, ребята, приходите, сдавайтесь. Больше шансов отсидеть у нас в лагерях, если вы плохо не сделали на Украине. Это в лучшем случае. Или на обмен пойдете. Или вот, зарыты здесь парочку ваших. Воняют. Духа у нас хватит. Маслин тоже. Блин, зло я на вас. За все.